сьогодні молодятам ми переступили поріг, війшли у храм Божий зі страхом, трепетом, вірою, надією і любов'ю. Це не означає, що звучати не таким, а з тим, що в душі. Любов знайшов, віру маєш і надію на те, що будеш любити все життя на краю. Ти, Михайле, своєї доброї волі, а не з примусу ж, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ольгу, яку тут перед собою бачиш. Чи ти не обіцяв і іншою одружитися з нею? Ні. Чи ти, Олю, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка ось цього Михайла, якого тут перед собою бачиш? Чи ти не обіцяла і іншому одружитися з нею? Заручається раб Божий Михайло з рабою Божою волі. Заручається раб Божа Оля, Сина Божа Михайло, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Михайло. Беру собі. Тебе, Ольгу. За дружину. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. І чесність подружня. І не залишу тебе. Аж до смерті. В цьому допоможи мені Боже. Троїці святій. Єдиній. І всі святі. Та Оля. Беру собі. Тебе, Михайло. За чоловіка. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. І чесність подружня. І не залишу тебе. Аж до смерті. Цьому допоможи мені Боже. В Троїці святій. Єдиній. І всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, я недостойний слова Божий,
Єднаючи вас, святе православ'я, подружжя, владою церкви святої православної, благословляй во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається ера Божий Михайло, правий Божий Ольгою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раба Божа Ольга, зранен Боже Михайло, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Звеличся же нише, як Авраам, благословився, як Ісаак, розмножився, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді. І ти, невісто, звелився, як Сара, звеселився, як Ревека, і розмножився, як Рахіл, тішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону та праволя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Сьогодні молодята, ми переступили поріг, війшли в храм Божий зі страхом, трепетом, вірою, надією і любов'ю. Це не означає, що з дівчатами такими, а з тим, що в душі. Любов знайшов, віру маєш і надію на те, що будеш любити все життя Михайла. А є кого? Та бузецьку квітку, не знаю, крадеш чи забираєш, чи просто приходиш до сім'ї, але як Бог повелить, так і буде. Ну, як кажуть, таки знайшов. Ну і ти доброго парубка знайшла, в двері не війшов, мусив зігнутися. Як перед Господом колись завжди була традиція робити малі двері, для того, аби гості заходили з Богом і поклонялися йому. Що і нині він робив. Тож, як кажуть, десь його не йшла, високого цього дубочка, тому тримай його вже добре. Нехай яке чуже око не споглядає, а ваше серце все єднає. Бо є раді чого і раді кого жити. А це ви обоє. Бо не вас зводили, а ви самі зійшлися. І не вас, як кажуть, вчити їм, а тільки споглядати. Бо ви стаєте на свій рушник свого щастя, самі його будуєте, самі його виправляєте на рівні. Тому дай Боже, щоб так і було. Господь казав, плодіться та розмножуйтеся. Тобто в наш час не треба затягувати з тим ділом, бо треба встигнути в житті все, а особливо побачити не першу дитину і одну в сім'ї, а то і трьох, а то і п'ятьох і більше. Кажуть, влада буде дбала, а як не влада, то дідусь, бабусі і всі решта допоможуть. Тому нехай, як кажуть, прибуток і вашій сім'ї, та й буде. Ну, не кажучи того року, але хто зна, а може слідуючого, дай Боже, щоб від прибутку, як кажуть, вас голова ніколи не боліла. А ця потіха і радість, яка бігає і кричить, і шуму завдає, давала тільки наснаги, любові для продовження і продовження роду. Бо багато хто каже, та ще не час, ще не то, а потім вже й не буду я. Тому не споглядайте, не слухайте, серце ваше нехай б'ються, тіла ваші нехай любляться, і з того всього десь щось буде. О, зараз, як кажуть, ви стоїте тут, чарні, красиві, молоді, десь ззаді багато людей зібрали для того, щоб вас привітати з вашим днем. Вибрали прекрасний час між, як кажуть, Різдвом, Йорданом і Світенням, ще до Посту. Молодці зібралися, скріпилися думками, бажанням і любов'ю і вирішили, що треба йти, треба з Богом жити і починати з ним. Тому хай Господь Бог вас єднає в любові, порозумінні і насназі. Кожному казав і тобі, Олю, з Михайлом скажу, після слова «люблю» ще треба казати «терплю». Та навчитесь терпіти одне одного, поважати одне одного, будете велика, сильна, міцна сім'я. Чого і вам бажаю. Нехай роздору вашої сім'ї не буде. Тому від нас, від наших користів, від наших парафіян, від наших дівчат, які прийшли зустрічати з хворобами, як і ти багатьох зустрічала за гірних еліт, я не кажу, що не старших літ.
дуже дитячих молодих літ зустрічала багатьох, так само і сьогодні тебе зустрічали в храмі всьому. Щастя вам, здоров'я, ласки від світу вашим батькам, вашим гостям і особливо вам на многоя і благая літа. Шановні молодята, зараз ви вклоняєтеся три рази батькам, перший раз за те, що вони вас народили і виховали. Вклоняємося. Другий раз за те, що вони вас провели по житті, ціле життя терпіли ваші коники, маленькі, великі, всякі різні, і які вас довели до цього гарного моменту, коли знається вам гарний молодих. Це те, що вклоняємося другий раз. Ну і третій раз ми вклоняємося, так як би ми хотіли, щоб ваші діти вам вклонялися, коли без усміх передавати ваші діти. Вклоняємося. Прекрасно. Діти мої дорогенькі, я вас вітаю з цим днем. Бажаю здоров'я, ще раз здоров'я, щоб ви були щасливі. Бажаю вам щастя, радості, щоб у тих несонячних днів сьогодні відкривалося ваше життя. Будьте щасливі. Дякую вам. Бажаю вам, ти обрав все життя, тут для хору. Я рада, що ти показав таку гарну дівчину. Я дуже щаслива за вас. Бажаю вам всього кращого. Таке від радості. Дякую. Діти мої дорогенькі, бажаю вам всього, що бажаєте ви собі, а я бажаю ще трошки більше. Щоб вам було добре, щоб ви були щасливі і все у вас було добре. Тішуся за вами, радію за вас. Бажаю вам
пане, що не п'є? Від солода ні до того же дороги. Вже я вам безмежно щастя. Маю вам великого кохання. Поважайте одне одного. Не забудьте. Пам'ятайте про своїх батьків. За любов! За любов! Sunshine, sunshine. Give me them good times, good.
from the highest mountain. I will love like there's nothing in my way. I believe in the heart inside me. I believe in the hope that conquers hate. Don't worry about the clouds, 'cause when the skies come out, give me that sunshine, sunshine. Give me them good times, good times. Nothing, nothing but good vibes, good vibes. Give me that sunshine, sunshine. Bring on the summertime. Give me that sunshine, sunshine. Give me them good times, good times. Nothing, nothing but good vibes, good vibes. Give me that sunshine, sunshine. Bring on the summertime. Summertime.